Як і колись, у старій експозиції два рельєфи – усікновення голови Івана Предтечі, він справа без рами, і чудо Святого Миколая у залі Пінзеля наразі висять поряд. Під час реставрації усікновення голови Івана Предтечі для виставки у Луврі фахівці Національного науково-дослідного реставраційного центру України виявили на ньому грибок. У ході реставрації зробили антисептування, якого не зазнав рельєф чудо Святого Миколая. Тому ми запитали на відкритті зали Пінзеля у музейників, чи не становить загрози необроблений рельєф для відреставрованих робіт. Віра Стецько розповіла, що вже говорила про це з керівником столичного реставраційного центру. Це справді є проблема. Ми дуже переживали, тому що ми знаємо про те, які великі кошти держава втратила на реставрацію цих робіт. Сьогодні ми дуже в добрих контактах з державним реставраційним центром, зокрема Світланою Стрельнікою. І сьогодні вона телефонувала. І треба буде викликати спеціалістів, я вважаю, ближчим часом, для того, щоб ми могли подивитися, в якому стані є рельєф, який не був, зокрема, чудо Святого Миколая, який не був обстежений.